Справді для місцевих дітей, тому що до того вони змушені були навчатися у дві зміни і в чотирьох приміщеннях, які абсолютно були не пристосовані до навчання. В приміщеннях з грибком, із сирістю і вологістю. Тому я вважаю, що це класний проєкт, який справді ми реалізуємо. До кінця цього року діти підуть навчатися в нову школу. У нашій школі навчалося 256 учнів. Зараз навчається 86 учнів. Надіюсь, що нова школа поштовхне село до розвитку, збільшиться народжуваність і вона буде заповнена, діти будуть вчитися в нових сучасних умовах. Безпечного руху це є побудова кільця, що дасть змогу зробити рух тут безпечніше.